Під час морозів в Одесі працюватимуть 4 будинки та 2 пункти обігріву для безпритульних людей. Наразі волонтери узгоджують із Держслужбою з надзвичайних ситуацій місце встановлення таких наметів. Зазначу, що Одеса є другим містом в Україні після Києва за кількістю безпритульних. Також, згідно з даними волонтерів, минулоріч пункти обігріву відвідало понад 3 тисячі осіб, близько 300 з яких було переведено до центрів реабілітації. Задача наша вот в зимний период разгрузить город, но это мы сможем общими усилиями. Поэтому я обращаюсь ко всем, кто не равно, то есть как бы не безразличная судьба бездомных людей, вы можете также стать частью волонтером для того, чтобы помогать, и мы таким образом сможем спасти намного больше людей.